Ситуація зі спеціально відведеними місцями для купання в Мукачеві залишається просто критичною, адже річка забруднена, а басейни достатньо дорогі. Чи не єдиною альтернативою для відпочинку тут є річка Латориця, купання у водах якої може бути небезпечним. Місцеві жителі просто обурені теперішнім станом водоймища. Кажуть, що колись Латориця була найкращою зоною літнього відпочинку, а зараз ця місцевість повністю занедбана. Я знаю ту річку з дитинства, ми в дитинстві ходили сюди, кожні вихідні проводили, лежали на пляжі, ми ходили на цілий день. Річка була чиста, були камушки, можна було вийти, покупатися. Зараз там іл, вийти не можна. Ви бачите, сам річка цвіте. Потім на пляжі зонтики стояли, дерева росли, можна було спрятатися від сонця. Ми відпочивали, а зараз ви самі бачите, що раз там ніхто не відпочиває, значить там не здорово. Розчаровані побаченим краєвидом і гості міста зауважують, що цю територію необхідно привести в порядок. Пляж не должен таким. А люди вот приехали, они говорят вообще. Набережная речка, где можно отдохнуть. То есть должен быть подход хороший к воде. Можно пойти ножки намочить, можно посидеть, можно позагорать и покупаться. Для меня это набережная, это речка. А вот это для меня, извините, это, не знаю, слов нет. Это возможность это прийти, посидеть, да. Чистенько, посидеть, помыть ножки, да. Освежиться, да. А вот да, тут она предложила, мы приехали в гости, она предложила, идемте посмотрим. Пойти на пляж. На пляж. Я сижу, смотрю. А где тут пляж? Як і коли набережна втратила свій вигляд і чому перестала бути окрасою міста? Питання риторичне. Очень красивый речка город. Есть, а места для отдыха нет. Мы прошли только что, вот, да, получили удовольствие, красивый, восторг. Очень красивый город. Красивый, прекрасный, вот, старинный город. И я выхожу, думаю, сейчас набережная будет просто. Я вышла, говорю, а где набережная? Да. А ее нет. Думали, что набережная будет соответствующая. Продолжение города нет. Вот раз отрезали, и все. И какой-то промышленный район. Да, и все. Вот совершенно не вяжется с обликом города. Відвідування однієї з головних туристичних річок Закарпаття повинно викликати в туристів позитивні емоції і бажання повернутися знову, а не навпаки. Тут навіть підходу нет. І пляжа як такового нет. Ну, травка, лужайка, ну, гусиків не вистачає, бабушки з коровою. Ну, правда. Ну, правда, Мукачево большой і красивий город, а это ну, сільський пруд. Нічого плохого нет в сільськом пруді, ну не здесь. Купання та плавання – це хороший, корисний і активний відпочинок. Але щоб він був ще й безпечним, потрібно робити це в спеціально відведених місцях, яких у Мукачеві, на жаль, немає.